Людей, які претендують на субсидію у неопалювальний період, значно менше, ніж взимку, розповідають в управлінні соціальної політики. Проте у перший день прийому заяви подало більше 200 городян. Опрацьовують документи протягом 10 днів. На субсидії можуть претендувати усі ті громадяни України, зокрема, зараз ми говоримо про мешканців Тернополя, в яких загальна сума сплати за житлово-комунальні послуги в межах норм споживання перевищує 15%. А для сімей, які складаються з непрацездатних громадян, перевищує 10% середньомісячного сукупного доходу сім'ї. У такому випадку вам необхідно звертатися до нас, і різниця буде вам відшкодована. Аби отримати субсидію, потрібно подати такі документи: паспорт, ідентифікаційні номери всіх, хто зареєстрований за адресою, пенсійні посвідчення, якщо у сім'ї є пенсіонери, для непрацюючих – трудові книжки, а для працюючих людей – довідка з роботи про доходи за останніх півроку. Документи можна подати не лише у нас в управлінні соціальної політики на Лисенка 8, але і у багатьох точках у місті Тернополі, у ЖЕКах, до яких вже звикли наші громадяни Тернополя. Там є спеціалісти, які приймають щоденно, крім в п'ятницю тільки до обіду, в понеділок у них там не прийомний день, вони працюють з документами тут в управлінні соціальної політики. Можна звертатися в будь-який час.